Про головні новини станом на 9 ранку. Далі у студії разом з вами Тетяна Буті. Вітаю. Перша доба повного затишшя на Донбасі. Попри це, українські армійці пильності не втрачають, користуючись тишею, зміцнюють свої позиції та відточують майстерність ведення бою. Змагаються на швидкість виконання бойових задач. Кажуть, на війні такі навчання вкрай необхідні, а завдання подекуди складніше, ніж в бою. На дальності для БМП-2 1200 метрів і для БМП-1 на 800 метрів. Ну, відповідно, ростові цілі 400, 500 і 600 метрів. Треба підтримувати їхню майстерність, щоб вони не втрачали своїх навичок. Австрія готова підтримати Україну в розгортанні миротворчої місії на Донбасі. Про це напередодні під час зустрічі з Петром Порошенком заявив федеральний президент країни Олександр ван дер Беллен. Він нагадав, що від початку війни Австрія виділила жителям Донбасу понад 5 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Ван дер Беллен також зазначив, що Відень не визнаватиме вибори президента Росфедерації в окупованому Криму і не споряджатиме туди своїх спостерігачів. Зрозуміло, що анексія Криму була і є протизаконною, і це також позиція Євросоюзу. Тому на територію Криму не можуть відбуватися повновладні вибори російського парламенту чи президента. І це не лише мій погляд, а й усього австрійського уряду. Ми маємо надзвичайно небезпечну провокацію, коли сьогодні президент Росії Путін прямо напередодні виборів навмисно їде на окуповану територію, відвідує Сімферополь, відвідує Севастополь. І саме тому надзвичайно важлива єдина позиція всього світу про невизнання виборів на президента Російської Федерації на території окупованого Криму. Велика Британія звинуватила Росію в порушенні конвенції ООН з використання хімічної зброї. На екстреному засіданні Радбезу представник країни Джонатан Аллен заявив, що Кремль приховував розробку нервово-паралітичної речовини «Новачок», якою отруїла екс-шпигуна Сергія Скрипаля та його доньку. Через цю справу офіційний Лондон видворив із країни 23 російських дипломатів. Позицію Британії на Радбезі ООН підтримала і США. Приєднується до цього і Україна, заявив напередодні голова МЦС Павло Клімкін. Він сподівається, що світ відповідно відреагує на загрозу, яку становить Росія для всіх цивілізованих країн. На Полтавщині в селі Кротівщина горіла школа. Пожежа сталася в день близько 14-ї години, коли діти ще були на заняттях. Зайнялося в одному із класів. Полум'я швидко перекинулося на дах будівлі. Вчителі вивели зі школи 60 дітей ще до приїзду рятувальників. Загалом вогонь охопив близько 200 квадратних метрів. Причину займання наразі встановлюють. Під дірявим дахом та поміж калюжами так проходить навчальний процес в Черкаській школі номер 33. Під час злив цілий поверх приміщення просто стікає водою. Батьки та вчителі в розпачі, бо вже третій рік безрезультатно просять профільний департамент освіти залатати дірки. Дивимось репортаж «Світи». Так, третє речення. Хто співає, свище плаче, а ніхто його не бачить. Ось так затишно проходять уроки української мови в нещодавно відремонтованому класі 33-ї школи. Але в коридорі атмосфера зовсім інша. Зі стелі третього поверху тала вода тече по стінах. Усе через діряву покрівлю, кажуть вчителі. Там набирається між стінами лужа. Внутрі, між стінами, між получається, класами є зазор, бо тут витяжка йде, і там пустота. І коли діти відповідають біля дошки, ми стоїмо з вчителями, воно капає. Там. На верхньому поверсі школи вже не знайти вцілілого місця. Обидва крила будівлі промокли. Найбільше дірок у покрівлі над шкільним музеєм Василя Симоненка. Відра викладачі тут міняють щодві години. Батьки учнів у розпачі, адже навчатися в таких умовах неможливо. Ось тут з утра були калюжі. Це технічки прийшли і, звісно, оце витерли. Бачите, воно мокре, воно ж не висихає. Окна, вон запотівши, вся сирость. Перші підтікання в школі помітили ще 3 роки тому над спортивною залою. Тоді місто виділило на ремонт 136 тисяч гривень. Але щойно полагодили там, як покрівлю прорвало вже в іншому місці. Керівництво школи не раз зверталося до профільного департаменту із проханням про капітальний ремонт покрівлі. На сьогодні я дивлюсь проект бюджет розвитку по нашій школі, буде реконструкція і ремонт будівлі, написано фасад
А от на ремонт даху, хоча ми зверталися вже на протязі 2 років, чомусь не включено. У департаменті освіти дивуються, адже подавали до міськвиконкому пропозицію на капітальний ремонт покрівлі 33-ї школи із немалою цифрою – 800 тисяч гривень. Чому її не внесли до проекту бюджету розвитку, чиновники не знають. Але радять дирекції використати для поточного ремонту 300 тисяч з тих дотацій, які місто додатково виділяє навчальним закладам на господарські потреби. Ці кошти вони можуть використовуватися як на придбання, так і на ремонти, і на інші нагальні потреби школи, на розсуд адміністрації школи. Бюджет розвитку Черкасу, який мали внести і заявку на капітальний ремонт покрівлі школи, депутати ще не ухвалили. У школі сподіваються, що департамент повторно звернеться до міськради із цією пропозицією. А поки що вчителі та батьки учнів з острахом чекають прийдешніх морозів. Замерзла вода може вщент розірвати і без того дірявий дах. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. На Прикарпатті піднімається рівень води в річках. Найвище в Дністрі та Прутті – на 1,5 метра. Вода вийшла з берегів і подекуди вже дісталася людських городів. В обласному центрі гідрометеорології заспокоюють. Вода вже пішла на спад. Натомість вже цими вихідними Україну чекає суттєве похолодання. По всій країні температура знизиться до 16 градусів морозу. На півдні – до мінус 10. Прогнозують сильні снігопади і пориви вітру понад 20 метрів на секунду. Уже на вихідні, в зв'язку з проходженням холодних повітряних мас із Скандинавії, буде антициклон. І вже субота, неділя буде понижена температура. В суботу буде 0 до мінус 5, а вже в неділю буде сягати до позначки навіть 14 мінус, з мінусом градусів. Очікуємо на неділю і на понеділок снігопади у вигляді снігу, мокрого снігу, налипання мокрого снігу. І тому до нас знову завітає дещо зима. У місті Сміла на Черкащині місцеві активісти хоронили міські дороги. Цю ділянку на в'їзді до райцентру капітально не ремонтували десятиліття, тож разом зі снігом там зійшли і залишки старого асфальту. Аби привернути увагу чиновників до проблемного шляху, смілянські активісти влаштували перформанс. Напередодні на узбіччі дороги вони принесли старі шини та імпровізовану труну. Якщо влада не відреагує, активісти мають намір звернутися до Верховної Ради України щодо перевиборів у Смілі. Мер райцентру повідомив, що ремонт доріг заплановано, але тільки головних. Це вже надзвичайна ситуація, в'їзду в місто немає. Зараз влада повинна спрацювати оперативно, що вже просто не буває. Тому що зараз треба засипати ці ями. Ми даємо термін до 28 березня. Ми хочемо почути, скільки, як. І в який термін будуть відремонтовані дороги? Ми проекти робимо знову Соборна, Незалежності, Мазура. Тобто основні, по яких щодня їздять тисячі смілян. Саме смілян. Оці дороги будуть робитися. Контрабандних цигарок на майже 70 тисяч гривень вилучили прикордонники за минулу добу. Найбільшу партію, понад 1000 пачок, намагалися перевезти через пункт пропуску Думанове. Тютюном спритник нашпигував паливний бак, переднє сидіння та колеса автівки. І ще по 1500 пачок прикордонники виявили під час огляду 3 автівок на пропускних пунктах Раваруска та Шагіння. В Одесі зупинили контрабанду психотропів за кордону. Наркотрафік організував іноземець. Товар з Близького Сходу через країни ЄС переправляв поштою. Правоохоронці затримали злочинця, коли той отримував посилку з черговою партією екстазі на майже 200 тисяч гривень. Лідер радикальної партії Олег Ляшко закликав прем'єр-міністра Володимира Гройсмана внести подання на призначення міністра охорони здоров'я. Політик переконаний, діяльність ВО міністра Уляни Супрун є незаконною. В результаті політичної безвідповідальності, в результаті так званої медичної реформи, яка насправді мала переслідувати мету – доступність послуг, якість послуг, ми маємо сьогодні протилежне – закриття мережі лікарняних закладів, скорочення медичних працівників, обмеження конституційного права українців на отримання медичної допомоги.
Нашої з вами допомоги потребує маленький Матрійчик. Йому лише 6 місяців, але майже половину з них хлопчик бореться з тяжкою недугою. Діагноз лікарів – важкий комбінований імунодефіцит. Єдиний шанс на одужання малюка – трансплантація стовбурових клітин кісткового мозку, але вартість такої операції – 120 тисяч доларів. Для рідних Матрійчика ця сума непідйомна. Матвій народився здоровою дитиною. Проблеми почалися, коли малюкові було 3,5 місяці. Раптово піднялася температура. Викликали лікарів додому, і чергового, і нашого сімейного. Нічого такого особливого вони не побачили. Сказали, що це щось вірусне. І коли дитина почала рвати, ми зрозуміли, що це вже щось не то. Серйозніше. Довелося викликати швидку і терміново вести дитину до лікарні. Відтоді встановити діагноз хлопчикові намагалися не в одному медзакладі. Нам ставили і сепсис, і менінгіт, і пневмонії. У нас і була і реанімація, і штучна вентиляція легень. І у нас почалася підозра на первинний імунодефіцит. І дали аналізи, і нам його підтвердили. Зараз разом із мамою він у столичному Охматдиті під наглядом лікарів. Фахівці кажуть, хвороба Матвійчика вкрай небезпечна. Люба інфекція для нього може виявитись фатальною. Для того, щоб, тому що імунна система дитини не працює. Вона не може відповідати на якісь інфекційні чинники. Він свої 6 місяців вже переніс сепсис, він переніс пневмонію, він переніс коліт. Єдиний шанс на одужання для дитини – термінова трансплантація кісткового мозку. Лікарям вдалося стабілізувати на цьому етапі його стан. Але це, на жаль, так довго тривати не може. Тому що імунна система вичерпується, а нові клітини не виробляються. Тому дитині треба... Ну, негайна допомога, у нього не так багато часу. Братів і сестер у хлопчика немає, а батьки як донори не підійшли. Неродинну трансплантацію погодилися зробити в Туреччині. Але рахунок клініки у 120 тисяч доларів. Для молодих батьків захмарний. Благодійні фонди поки що теж допомогти не можуть. Наразі ще до кінця мені день не переміть. Ніякий благодійний фонд. Але вони кажуть, що всюди велика черга, вже є, вже заповнено. І тому так. Ми вирішили, як то кажуть, самим проводити все. Батьки Матвійчика вірять, з допомогою небайдужих їм таки вдасться вилікувати сина. І свої перші кроки він робитиме вдома, а не в лікарняній палаті. Анастасія Старовойт, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Допомогти Матвійчику можете і ви. Реквізити банківських карток його батьків та контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Також докладну інформацію можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. У Києві, попри похолодання, вже готові зустрічати квітучу весну. Цього року столицю прикрасять понад 13 мільйонів рослин. Зараз вони насолоджуються теплом в оранжереях, але вже поступово готуються до висадження. Як триває підготовка до весняного озеленення міста, бачила Катерина Стрибкова. У цьому місці народжуються квіти, які з приходом тепла прикрасять столичні вулиці. За рік у цій оранжереї вирощують понад 800 тисяч рослин. І поки на дворі холодно і похмуро, тут вже панує справжня весна. Таких теплиць у Києві 10, по одній у кожному районі. Цьогоріч на вулиці столиці обіцяють висадити понад 13 мільйонів квітів та близько 140 тисяч кущів та дерев. Планируємо увеличить количество цветов и деревьев, которые собираемся высадить на территории города Киева, потому что от этого будет зависеть, как будет выглядеть город. Частично закупаем, большую часть, конечно, выращиваем сами. В оранжереї понад 50 тисяч видів рослин. Серед них лілії, бегонії, традисканції, чорнобривці і, звичайно, тюльпани. Аби вони розквітли рано навесні, цибулини висаджують ще до початку зимових холодів. Цибулина тюльпана висаджується в кінці листопада місяця. Її період дозрівання – це біля від 2,5 місяців до 3,5 місяців, в залежності від температурного режиму. Дбати про квіти – завдання непросте. Необхідно постійно підтримувати температуру 15-17 градусів та комфортну вологість. Узимку теплиці опалюють автономно, а перед тим, як висаджувати, квіти переносять до відкритих парників для адаптації.
Даже само понятие тепличные условия, оно подразумевает идеальные условия. Все-таки окружающая среда имеет несколько агрессивные условия, особенно если это ранняя весна, то это может быть и палящее солнце, и перепады температур. Поэтому мы стараемся акклиматизировать растения более нежные перед посадкой. Пані Алла каже, працює з натхненням, бо є заради чого. Самая большая радость – это благодарность людей, которые приходят и говорят, «Боже, какую вы красоту делаете! Боже, спасибо!» Вот это, наверное, тот пик, та вершина работы, ради которой стоит иногда испачкать руки. Висаджувати рослини на вулиці міста візьмуться, щойно потепліє. Крім того, планують влаштувати кілька квіткових виставок і тематичних клумб. Катерина Сирюкова, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер». Масштабні повені загрожують Хорватії через зливи і раптове танення снігом. Наразі найбільше постраждало містечко Костайниця на кордоні з Боснією. З берегів вийшла місцева річка Уна. Вулиці опинилися під водою, підтоплені підвали. Влада оголосила надзвичайний стан. Тамтешні мешканці зводять барикади, щоб зупинити велику воду. Через сув ґрунту зруйновано 7 будинків. Синоптики попереджають, повені невдовзі дошколятимуть і іншим регіонам. Фальшива знахідка у німецькому Франкфурті на Майні. Чоловік знайшов у смітнику 8 мільйонів євро. Втім, виявилося, що всі вони не справжні. Банкноти по 500 євро були запаковані в валізу. Гроші чоловік приніс до відділку поліції. Правоохоронці припускають, наймовірніше, вони були призначені для настільних ігор чи казино. У Новій Зеландії тестують безпілотні летючі таксі. Такий транспорт може підніматися на висоту 900 метрів і розвиває швидкість до 150 км на годину. Крилате таксі здатне перевозити двох пасажирів на відстань 100 км. Траєкторію польоту розраховують три бортових комп'ютери. В разі небезпеки в машини спрацьовує парашут. Пару тасманійських дияволів показали відвідувачам американського зоопарку Сан-Дієго. Сумчастих привезли наприкінці минулого року зі звіринцю в австралійському місті Дабо. Весь цей час за ними наглядали ветеринари. Тасманійським дияволам по 2 роки. Працівники зоопарку розповідають, вони мають різні характери. Дівчинка сором'язлива, а хлопчик навпаки – товариський. Цей вид під загрозою зникнення, бо тварини хворіють на рідкісний тип вірусного раку. 60-кілограмовий вилов. В австралійському містечку Перт літня жінка зловила рибу завдовжки 162 сантиметри, більше за зріст її самої. Майже 40 хвилин троє чоловіків допомагали старенькій тягти морського окуня з води на риболовлю. Жінку покликав її син. Бабця каже, цього вилову її сім'ї вистачить на кілька місяців. Успішного вам четверга і винятково позитивних новин. Побачимось.